Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом на Херсонщині. Є свій месний колишній мисливець, який на окупованих територіях. Щоночі влаштовує безжалісні полювання на російських окупантів. Місцеві мешканці називають його приводом Херсону на зразок привода Києва чи Привида Бучі, які свого часу захищали столицю. За інформацією телеграм-каналів. Привид Херсону вночі наводить жах серед окупантів, які тероризують місто в день і ті вже один одному розповідають про переслідування мисливцем примарою. Телеграм-канали пишуть, що це пенсіонер-мисливець із солітним стажем та досягненнями, якого однак не взяли воювати, коли він був на підконтрольних територіях. Тож на всі відкладені на чорний день гроші. Чоловік придбав патрони до гвинтівки та вирішив у вільне плавання. Партизани та вночі на околицях рідного селища, наводячи страх на окупантів. Після його вимазок росіяни не дорхуються один трьох своїх на. На рахунку херсонського мисливця більше 50 ліквідованих орків. А один патрон до слова обходиться старенькому у майже 150 гривень. От і рахуйте, але для русні нічого не шкода. Жартує дідусь, окрім батьківщини. Жартують місцеві телеграм-канали. Окрім того, дідусь координує рух партизанів не так давно на тимчасово окупованій території Херсонщини. Прогреміли потужні вибухи внаслідок влучання. Здетонували російські боєприпаси в геніїчинському районі. Бавовна завітала у Рикова та партизани. міський голова Мелітополя Іван Федоров зауважив, що окупанти селища Рикова біля Гнічеська Харсонської області потужно палять вже п'ять годин поспіль. Додав, що о четвертій годині ранку щось сталося на захопленому елеваторі, який росіяни перетворили на військову базу. Там досі детонує. Рашисти думали сховатися за десятки кілометрів від лінії фронту, але бавовна розквітає. Навіть у глибокому тилу підкреслив Федоров. Зауважимо, що селище Рикова, розташоване по обидва боки залізниці Федорів мелітополь Джанкої у центрі населеного пункту залізнична станція Партизани. А на південно-західній околиці переїзди через залізничні колії за три кілометри на південний схід від селища проходить автомагістраль М-18 Харків Сімферополь. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що в партизанах сталося влучання на території елеватора. Згідно з повідомленнями місцевих, деться про великий склад сталася детонація до того, що це село російські загарбники окупували ще на самому початку повномасштабної війни. Партизани розташовані в нижньосірогоській громаді Ганічеського району. Зауважимо, що командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олешчука у прилюдний відео вибухів на Херсонщині. Зазначив, партизани горять гарна робота хлопці. Більше вогню до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.